Якщо сюжет їм понравився, сині платять. Він ще ж може і балакать. Як це вовсі? Це вовсі. А той один... Він ще ж і балакать може. Позігнув, а він його за язик. Іди, Гуля, іди уже, іди. Іди, давай, пацанам Записуй, да, не надо. Дай його. Записуй, а це відео. Та тут багато буде ідеально. Ну, коли записуй. Цього ще не брав. Я не грала, знаєш, вони сонні. Які прийшли до того гралися активно. Ти вже зачіпай. Тихо, тихо, ничего не делай. Тату на голову там ставить тому говорит. Вона говорить, стокне. Ты кажи мне. Позове маму. Ты задними лапами дрынула. Поняв.